Ми дуже сподіваємося, що на наступному сесійному тижні буде переобрана Центральна виборча комісія. Але як вона буде переобрана? По-перше, ми запропонували від нашої команди члена ЦВК Жанну Усенко-Чорну, яка всією своєю роботою зарекомендувала себе як чесна людина, професійна людина, яка не здається і не йде ні на які корупційні пропозиції. Ми будемо відстоювати цю кандидатуру. Це по-перше. По-друге, чи можемо ми сподіватися на те, що Центральна виборча комісія в новому складі буде дійсно боротися за чесні вибори? На жаль, ні. Тому що залишилося старе законодавство, стара конституція, де членів ЦВК, вже нових, буде висувати діючий президент. Тобто всіх членів ЦВК висуває президент. І так само, як він сформував зараз кандидатів в новий Верховний суд, тільки по принципу особистої відданості і готовності виконати будь-яке, в тому числі, незаконне розпорядження президента, так само, на жаль, буде формуватися і нова ЦВК. Тому що така філософія і такий світогляд у діючого президента. Він хоче бачити членами ЦВК не людей незалежних, не людей, відданих праву, закону, свободі людей, чесності виборів, а він хоче бачити знову особисто відданих собі людей. І ми подивимося, як буде це ЦВК сформовано, з яких людей і на якій основі. Але шкода, що досі очолює цю Центральну виборчу комісію пан Ахіндовський, який очолював її і при Януковичі. І як швидко це закінчиться, залежить виключно від президента. Але поки що 3,5 роки Центральна виборча комісія не мінялася, і вона залишається під старим керівництвом.